Доброго ранку, Слов'янськ. Чудовий ранок, весна. Весна – це час, коли завжди починалися роботи з благоустрою міста, починалися роботи дорожні, тобто робилося багато, і зараз багато робиться, але все ж таки деякі речі сьогодні неможливо виконувати, тому що йде війна. Але помріяти про них ніхто не заважає, і у нас є чудова така платформа електронного голосування, тому деякі речі, які можливо, будуть реалізовані в мирний час. А чому можливо? Будуть реалізовані. Сьогодні можна поспілкуватись і вибрати якийсь там проєкт на реалізацію з благоустрою. Звичайно, що першим завданням буде це відновлення житлового фонду, інфраструктури, але все ж таки озеленення, благоустрій – це теж дуже важливо. І ще деякі речі з'являться на цій платформі, для того, щоб ми з вами могли поспілкуватися і вибрати якийсь там проєкт, чи щоб військова адміністрація почула думку наших мешканців, які не тільки зараз в місті знаходяться, а й за кордоном, і в інших містах України. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.